Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини, у студії працює ведуча Соломія Струс. У Тернопільській міській бібліотеці відбулася презентація нових дитячих книг української письменниці Валентини Семеняк. Це видання під назвою «Бурмутійко і Даринка» та «Баба Сяба». Бурмутійко замовито. Поспішай роби добро, щоб скрізь було воно. Добросійком ти назвався, добрим будь не зазнавайся. Ми зараз у Тернопільській центральній бібліотеці. Тут, в читальному залі, відбувається презентація двох книжок для дітей – «Баба Сява», «Бурмутійко і Даринка» Валентини Семеняк. Бачимо, як авторка спілкується із читачами-п'ятикласниками Тернопільської гімназії. Авторка згадує своє дитинство, читає уривки «Баби Сяби», розповідає їй дітям, як з'явився образ «Бурмутійка». Я колекціоную слова. Мене дуже вразило слово «бурмутійко», яке я для себе відкрила в словнику вишуканих слів української мови. І мене просто слово скорило. Коли головний герой став мене бурмутійком, до нього немов магнітом стали приєднуватися інші головні герої, які просто народжувалися, з Божою поміччю, не знаю. Світ змінюється, змінюємося ми, а діти і взагалі. І тому дуже важливо, як вони реагують, чим вони живуть, як вони спілкуються, що вони, яким вони бачать цей світ. Я сьогодні отримала дуже таке, знаєте, позитивне враження після того, як дітки висловлювали свої думки. Я навіть не сподівалася. Направду, для мене це, як свято сьогодні. На зустріч з письменницею прийшли гімназисти усім класом – 5 А. Мені найбільше запам'яталося в книжці «Баба Сяба», як хлопчик признався бабусі, що це він запхав цвяхи у гарбузи. І мені це сподобалося, що він не боїться казати правди. Я хочу так само колись через декілька років стояти перед дітьми і розповідати про свої книжки. Мені сподобались її книжки, і ілюстрації, казки. Це було дуже цікаво. І я хотів би перенестися і сам в цей світ, і сам стати Юрком, бути біля тої бабусі і відчувати себе ніби в тому світі. У презентації дитячих книжок Валентини Семеняк взяв участь і їх видавець Василь Ванжура. Видання дитячої книжки, то я вважаю, так як є для кожного автора, чи дорослого письменника, чи дитячого, це все-таки є як народження дитини. Бо кожна вона його виношує, світ, готує до друку, підписує. І моя думка, воно має бути таке. Автор вкладає одну енергетику, видавництво іншу енергетику свою так само. Воно має бути щось дуже гарне, енергетичне, щоб дитина чи доросла людина взяла і хотіла ту книжку перечитати. Юрчик, коли він через маму віддалася до своєї бабусі, вона казала «Слава Богу», а він не міг вимовити, і він казав «Сяво». Діти послухали історію написання книжок. Відбулося інтерактивне спілкування, а далі авторка підписала їм свої твори. Світлана Шумна, Юрій Багрій, новини. Сьогодні на театральному майдані Тернополя більше 200 працівників Служби надзвичайних ситуацій відсвяткували День рятівника. З нагоди професійного свята на центральній площі міста представили техніку для гасіння пожеж і розповіли про свою професію. Для місцевих школярів надзвичайники провели змагання юних рятувальників. Бачила, як відзначили День рятівальника у Тернополі, Богдана Сарабун. На Тернопільському театральному майдані більше 10 локацій, де надзвичайники розмістили 5 пожежних автомобілів, пожежний мотоцикл, велосипед і кінний віз 19 століття. Це автомобіль хімічного рятування. Даний автомобіль розміщений на базі польського автомобіля «Єльц». Він призначений для хімічного рятування, тобто для робіт в осередку хімічної небезпеки. Як є витік як пального, так і до агресивних кислот. Даний автомобіль залучався неодноразово для проведення рятувальних робіт.
Серед пожежно-рятувальної техніки, яка представлена на театральному майдані, ось такий кінний віз 19 століття. На ньому поміщалося 4 рятувальники, які, приїжджаючи на пожежу, розпрягали коней і за допомогою помпи помпали воду, якою гасили вогонь. Також дзвін, який розміщений на верхній частині возу, служив сиреною. На одній з локацій працюють лікарі-надзвичайники. Тернополянці Маргариті Козак на спеціальному манекені пояснюють, як розпізнати, чи дихає пацієнт, і надати йому першу медичну допомогу. Дивишся на грудну клітку? Вона рухається? Я навчилась, як треба натискати на грудну клітку. І ще я навчилась, як треба робити штучне дихання. На даній локації ми представили наш автомобіль медичний, мобільний. Також ми представили частину з нашого обладнання, шини для транспортування і мобілізаційні шини. Ми представили також електричний дефібрилятор, наш манекен для навчання серцево-легеневій реанімації. В першу чергу ми демонструємо, як надавати серцево-легеневу реанімацію, вчимо цьому всіх відповідно до чинних рекомендацій Європейської ради з реанімації. На спеціально обладнаному пожежними засобами майданчику для тернопільських школярів організували змагання юних рятувальників. Елементами змагань для дітей є перенесення пожежних рукавів в спеціальному одязі та спорядженні, рятування умовного потерпілого, перенесення манекена, подолання різних перешкод, а також гасіння умовної пожежі за допомогою ствола і води відповідно. Мені найбільше сподобався гасити пожежу шлангом. Найважче, напевно, було молотком цим бити і тримати шланг, він дуже важкий був. На варті нелегкі, невтомно стоять солдати вогняного фронту. Управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій разом з структурними підрозділами на території області налічується майже 1500 осіб. Це і управління аварійно-рятувальний загін спеціального призначення, який сформований з спелеологів, піротехніків, водолазів і пожежних, а також 25 пожежно-рятувальних підрозділів, які розміщені в районних центрах нашої області. За 2018 році ми ліквідували спільно більше п'ять надзвичайних ситуацій класифікованих, більше 2000 некласифікованих надзвичайних подій. Були ряд таких важких, такі як пожежа на філії, на спиртобазі Зарубинецького спиртзаводу. Ми отримали в цьому році 9 пожежних автомобілів на шасі МАЗ, і відповідно техніка, яка вивільнялася, ми передавали в об'єднані територіальні громади для забезпечення функціонування і створення місцевих пожежних команд. Наприкінці відзначення Дня рятівника працівники Служби надзвичайних ситуацій області поклали квіти до пам'ятника ліквідаторам аварії на Чорнобильській електростанції. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. 18 вересня не буде води у центральній частині і на кількох вулицях Тернополя. Водопостачання вулиць Дівоча, Шагайди, частково вулиць Живова, Монастириської, Стадникової, Малишка, Глибокої припинять із 8:30 до 20:00 через заміну аварійної ділянки водопроводу на вулиці Крушельницької, 1 та 1А. У вівторок відбудеться перепідключення на нову лінію, повідомила прес-секретар Тернопільводоканалу Наталія Чорна. 15 вересня о 12 хвилин на першій невідомі особи злили нечистоти у меліоративний рів поблизу села Мишковичі Тернопільського району. Про це сьогодні новинам повідомив голова громадського об'єднання протидії корупції та моніторингу екології «Скеля» Андрій Об'єщик. Сьогодні він подав заяву до поліції та проінформував про це порушення Держекоінспекцію Тернопільської області. Ні, ну все нормально, виїхали, трошки собі взяли, то саме воно. Нормально, як вас звати? Роман називає. Ну нормально це. Зовсім не нормально. Це приватна машина чи працюємо якісь? Ні, це наша машина. А наша машина для господарства просто. Ми тої роботи не займаємося, нічого. Ну, говорю, серйозно те, як є. 15 вересня вночі, опівночі ми проїжджали в напрямку міста Тернополя через Мишковичі, помітили асенізатор, який явно було видно по ньому, що він гружений, ззаду бочки витікала рідина, тобто ну, ми помітили, що серед ночі в такий час людина не може працювати закону. І виявили бажання проїхатися за ним, подивитися, що він далі з цим всім буде робити. Як зазвичай,
діють так звані ділки, що і він зробив. Виїхав за межі села, недалеко. Меліоративний канал злив ці нечистоти. Цей меліоративний канал знаходиться географічно трохи вище річки Саре, тобто ймовірність потрапляння в річку Саре присутня цих відходів. Ну, чоловіки відкрещувалися, що це перший раз, так як всі говорять, але факт говорить за себе. Тобто злив відбувся, ми відзняли це на фото-відео. Сьогодні зранку, перший робочий день, ми звернулися в поліцію з заявою про притягнення даних чоловіків до відповідальності. Наші кореспонденти зараз спілкуються із головою сільської ради Мишкович. Більше про це дивіться в нашому інформаційному випуску о 19-й годині, а також на фейсбук-сторінці «Новини ТТБ. Обласне радіо». Сьогодні у Тернопільському обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка другий день 16-го всеукраїнського фестивалю «Театральні вечори», «Тернопільські театральні вечори. Дебют». О 19-й годині Київська академічна майстерня театрального мистецтва «Сузір'я» представить політичний детектив під назвою «Кафе Республіка». Там будуть наші журналісти. Дивіться пряме включення з місця події. На цю пору у мене все. Більше новин я розповім о 19-й годині. Також слідкуйте за оновленнями нашої фейсбук-сторінки «Новини ТТБ. Обласне радіо». На все добре.